проїзд по спецквиточках. В кого є квитки, заходимо, в кого нема, я не можу вас взяти. Їхав з центру на Львівське шосе автобусом 22-го маршруту Озерна-Катіон хмельничанин Сергій Жевчук. Каже, задоволений, що сьогодні в обласному центрі відновили роботу регулярних пасажирських перевезень автобусами та маршрутками. Раніше майже не їздили, сиділи вдома. А зараз? На базар, туди-сюди, куди треба тоді поїхати. Набагато зручніше, так в будь-який час можна їхати, а там один бере тролейбус, другий не бере тролейбус, маршрутки не ходять, так заплатив гроші і поїхав. Від зупинки Лебідь-Плаза на Львівське шосе громадським транспортом дістається Валентина Туржанська. Ну, так потрібно, щоб їздили маршрутки. Люди на роботу не мають чим добиратися. У мене чоловік от ходив пішки до обласної лікарні. Ще якби на села пустили, а то люди вони мають чим доїжджати, бо коронавірус, там інших хвороб хватає, крім того. Кондуктор автобусу 22-го маршруту Володимир Луков каже, без засобів індивідуального захисту на маршрут не виходить. В рукавицях, масках і маскам ням кожні 2 години видалив. Получається, наші начальство маски нам, 4 маски на день. Володимир Луков додає, пускають в транспорт лише за спецквитком. Каже, не усі пасажири ставляться з розумінням. Багато людей просто скаржаться на те, що розділили навіть тролейбуси. Як 17, які пойдуть з двох сторін. Ну, а так люди вроді би довольні, що хоча б пустили автобуси. Водій автобусу 22-го маршруту Олександр Гулка розповідає, як працюватимуть під час карантину. Робота звичайна. Їздимо до 9-ї години вечора. Не пізніше маємо з'їхати. І, в принципі, я знаю, маска заважає. Але мені ліпше трошки, бо я з грошима не маю справи, то я рукавичок не натягую. Зараз набагато менше людей. Зазвичай возили там по 60 чоловік, по 50, а зараз там 20. Заступниця директора ТОВ «Хмельницьке таксі» Валентина Мороз, яке надає послуги з пасажирського перевезення маршрутками у Хмельницькому, розповідає. На даний час виїхало на лінію всі 43 автомобіля, автобуса, які були заплановані. Це 29-й, 49-й, 38-й, 40-й і 30-й. Сьогодні перший день виїхали, автобуси всі помиті, дезінфіковані. Повністю і ранком протираємо, і миємо ручки дезінфікатором, і ввечері також на мийці. За словами виконуючого обов'язки начальника управління транспорту і зв'язку Хмельницької міської ради Сергія Шепорова, сьогодні вийшли на маршрут 130 одиниць транспорту з 280, які зазвичай працюють на маршрутах обласного центру. Запровадили роботу 20 автобусних маршрутів, загальна кількість 130 одиниць вийшла на місто Хмельницький. Передбачається перевезення пасажирів критичної інфраструктури в автобусних маршрутах лише працівників критичної інфраструктури, тобто за наявністю спеціального квитка або посвідчення особи управління житлово-комунального господарства або посвідчення працівників внутрішніх справ або військовослужбовців. Сергій Шепорев додає, відповідно до постанови Кабміну дозволено заповнити 100% сидячих місць у транспорті. А спецквитки можна отримати в управлінні транспорту. Для цього роботодавець повинен написати відповідну заяву. Анастасія Збродова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.